Tam rosło to pęki. Tu wzrosło to pęki. Droga. O, to nie posuda. Nikt to nie pozbierał. Aż dziwne. Wszyscy chodzą. Всім добра і щастя. Подивіться мій канал. Ось такі опеньки знайшов з самого ранку. Зараз я буду зрізати помаленьку. Дорога. Їздять, ходять. Чи не бачили? Що не хотіли знайти, не знаю. Це ще раз тут у пеньках. Ось такі ще є. І так починається мій робочий день. Всім дякую, хто дивиться. З вас підписка.